Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в програмі «Влада Сумчана» ми говоримо з начальником правового управління Сумської міської ради Олегом Чайченко. Вітаю вас, пане Олеже. І сьогодні хочеться поговорити про роботу саме вашого управління. Які результати за попередній рік цікавить, зокрема, в частині рішень щодо COVID-19? Ну, звичайно, навряд кожна особа може оцінювати свою діяльність об'єктивно. Для цього, на мій погляд, повинна бути оцінка зі сторони або громади, або керівництва міської ради, або безпосередньо від міської ради. Ну, на мою думку, ми виконували все, що залежить від нас, з тим, щоб своєчасно реагувати на ті складні зміни, які відбулися у минулому році, в тому числі, ну, по-перше, звичайно, і відпрацювання питань, пов'язаних з карантином. Ну, там було прийнято біля 30 рішень Сумської міської ради, виконавчого комітету. Ну і практично всі ці рішення готувалися правовим управлінням Сумської міської ради, ну, звичайно, за участю і профільних структурних підрозділів, там охорони здоров'я, департаменту соцзахисту, відділу, транспортного відділу. Тобто це, звичайно, колективна робота з підготовки цих рішень, оскільки вони, ну, скажімо так, комплексно пов'язують питання і охорони здоров'я, і обмеження, ну, фактично, да, з цим слід погодитися, і з обмеженням прав граждан, які полягають в тому, що люди повинні дотримуватись проти епідемічних заходів. Тобто, ну, на мій погляд, ми, скажімо так, відпрацювали, ну, на достатньому рівні, щоб всі ті законодавчі акти, які були прийняті на рівні там держави, вони були втілені безпосередньо вже на території Сумської міської територіальної громади. Ну, окрім питань, пов'язаних з коронавірусом, ну, звичайно, життя не зупинялося, і ми виконували також і безпосередньо функції, ті, що притаманні безпосередньо правовому управлінню. Ну, це і представництво інтересів в судах, і забезпечення діяльності Сумської міської ради. У нас є також з минулого року приєднано до правового управління і відділ з питань забезпечення діяльності адміністративної комісії. Тобто у нас якби круг питань дещо розширився. Ну, в той же час у нас було 14 осіб, працівників за штатним розглядом, зараз 17, але фактично працює 13 осіб, оскільки 4 особи у нас знаходяться в декретних відпустках, а минулого року було взагалі ще більше, там 6 осіб було в декретній відпустці. Тобто ми працюємо на два фронти, так мовити, і на громаду, і на безпосередньо на людину. А ви сказали, що в управлінні чимало такої щоденної рутинної роботи, і тому зараз давайте трохи про документи, які в процесі розробки і підготовки рішень. На якому етапі зараз інвентаризація земельної ділянки в Верхній Сировиці? Ну, да, ми ще з 18-го року, у нас була тривала судова справа в адміністративному суді, оскільки там було видано ще в 18-му році розпорядження Кабінету міністрів про передачу державних земель, які перебувають в державній власності, до територіальних громад. І чомусь тобто земельна ділянка, де розташовується зараз і планується подальшому збільшення території земельної ділянки, вона не була передана. Тобто спочатку Держгеокадастр пояснював, що це нібито колективне садівниче там ведення господарства. Потім з'ясували, що цей кооператив було ліквідовано. Потім вони зазначали про те, що є приватні власники на цю земельну ділянку, але на момент звернення до суду кадастрова карта України не висвітлювала наявність земель з приватної власності. А проте вже під час безпосередньо суду з'явилась одна земельна ділянка там з краєчку на цьому земельному масиві. Ну, я, наприклад, скажу, вважаю, що недобросовісне було відношення до цього питання з боку Держгеокадастр, оскільки, ну, ми все живемо і бачимо, чуємо по соціальним мережам, по інформаційним, то дуже часто державні органи, скажімо, не характеризуються добросовісним ставленням до своїх посадових обов'язків. В даному випадку, на мій погляд, не виключення.
Ми допомогли верхні сироватки безпосередньо підготувати позов, самі приймали участь як третя особа, оскільки неотримання земельної ділянки було саме верхня сироватка, то, звичайно, вона мала бути позивачем у суді. Але за нашу допомогу, безпосередньо наші працівники готували позов, ми надали верхні сироватки, вони подали, ми приймали участь, і от буквально, може, місяць тому, як було вже прийнято рішення апеляційної станції, що зобов'язати Держгеокадастр провести інвентаризацію земельної ділянки, там площі 22 гектари, з тим, щоб здійснити подальшу передачу. Я вважаю, що це є суттєвим, але до вирішення подальшого питання щодо передачі землі ще декілька кроків. І я не впевнений, що Держгеокадастр щиро буде свої обов'язки виконувати. Тобто вони можуть на стадії інвентаризації затягнути питання, потім будуть ще якісь там підстави, там оскарження дій виконавця і подальше. Тобто я, на мій погляд, державна політика щодо, вона не зовсім зрозуміла, і ми вже там, у мене було контактування з правоохоронними органами з цього питання, я також заявляв про те, що є не зовсім зрозуміле ставлення. Якщо там є, наприклад, одна земельна ділянка або там кілька співвласників, як було в суді з'ясовано, там біля ще 10 осіб виявили бажання, оформити своє право власності. Будь ласка, ніхто не заперечує. Проте ми повинні мати всю інформацію, щоб подальшому вирішувати питання щодо викупу цих земельних ділянок для подальшої організації полігону. Що стосується інших питань, на мій погляд, зараз найбільш важливим в роботі правового управління є підготовка статуту міста, статуту Сумської міської територіальної громади. Скажемо так, основні положення статуту вже підготовлено, були розіслано статут, поки ми ще опрацьовуємо його на рівні виконавчих органів. Тобто найбільш весомий вклад було зроблено зі сторони департаменту економіки, інвестицій та фінансів. Тобто вони детально опрацювали, надали свої варіанти деяких положень. Зараз передано статут до секретаря міської ради Резника, і він вже в подальшому буде організовувати вже і громадські слухання, і обговорення в комісіях, і вже винесення на розгляд сесії Сумської міської ради. Потім зараз безпосередньо ми займаємося підготовкою правил благоустрою також Сумської міської територіальної. Такий документ, як правила благоустрою, зараз розробляються до нього зміни. Тобто це буде абсолютно новий документ, абсолютно нові вимоги чи просто доповнення до вже існуючого? Якщо я не помиляюсь, закон про благоустрій населених пунктів був прийнятий ще в 2004 році. І, звичайно, щось кардинально нове запропонувати, мабуть, неможливо, хоча в 2013 році або в 2014 році були правила ці прийняті, і вони також на той час відповідали нормам закону про благоустрій населених пунктів. Але, на мою думку, правила повинні містити не, скажімо, загальне положення, норми, принципи, які, в принципі, вже закріплені в законі про благоустрій, а повинна мати, так би мовити, технологічна карта для роботи всіх суб'єктів благоустрою, тобто і юридичних осіб, і органів місцевого самоврядування, і громадян. Тобто повинно бути, хто за що відповідає. І з цієї позиції я і хочу, скажімо так, наповнити правила благоустрою, щоб кожен розумів, за що він відповідає, яку несе відповідальність в случаї там негараздів, або там випадків, коли, дерева ламаються, або там напади собак відбулися, хто повинен відповідати в яких випадках. Тобто це чіткі правила? Так, чіткі правила. Я розраховую саме на це. І ми відпрацьовуємо безпосередньо зараз, це може бути ще тиждень, і у нас буде на гора, знову ж таки, для обговорення між виконавчими органами, а потім вже буде на загальне обговорення винесено. Але мета саме така, щоб взяв хоч інспектор, який перевіряє, хоч громадянин, який має, скажімо, об'єкт нерухомості або прилеглу територію, що він повинен робити, не прибігаючи до
спеціалізованої, скажімо, нормативної бази, там, да, там, державних стандартів, скажімо, благоустрою. Тобто це зрозуміла пам'ятка для кожної особи для подальшої дії. Потім, що стосується подальших нормативних актів, ми зараз також на стадії завершення щодо розміщення тимчасових споруд, також є вже кінцеве практичне напрацювання. І хотів би зазначити, що у нас ще в 2016 році були прийняті правила розміщення тимчасових споруд міста Суми, міська рада приймала, але там питання надання пов'язане саме з землею, тобто або через оренду землі, або через особистий сервітут. Тобто і в тому, і в іншому випадку рішення приймає міська рада про надання. В даному випадку ми пропонуємо також, залишаючи ці можливості для підприємців, надати додатковий спрощений варіант через надання в користуванні елементів благоустрою. Тобто з тим, щоб це не проходило тривалий шлях через Сумську міську раду, а безпосередньо через виконавчий комітет. Проте з тим, щоб залишити прозорість, буде також, по-перше, узгоджувальна комісія, виконавчий комітет, оприлюднюється проєкт рішення, тобто буде, на мій погляд, достатній контроль з боку громадськості, ну і, я думаю, мінімізуються якісь корупційні ризики. Крім того, мінімізуються корупційні ризики і в тому, що положення буде стосуватись лише літніх майданчиків, потім зон відпочинку, майданчиків для будівництва і тимчасових споруд для побутових послуг. Тобто це не буде відкривати, скажімо так, для хаотичної торговлі і розташування кіосків по всьому місту, якщо ви пам'ятаєте, колись було. Тобто це було все, це буде все ж обмежувальний перелік тимчасових споруд, вірніше видів діяльності, які буде, скажімо, ну, в подальшому використовуватися. А як саме торкнулося роботи вашого управління, реформа місцевого самоврядування? Які рішення, які документи розробляються на місцевому рівні? На мій погляд, зараз все ж таки реформа місцевого самоврядування має такий повільний характер. Чи, ну, принципово поштовху вперед немає. Тобто те, що було прийнято законами про об'єднання територіальних громад, про співробітництво, ну, суттєвого, на мій погляд, прориву до цього часу немає. Тобто, ну, або чи ця тема, ну, не зовсім в точці, в фокусі держави, або чомусь з інших підстав. Проте я вважаю, що розвиток держави неминуче пов'язан виключно з місцевим самоврядуванням. Місцеве самоврядування, для спрощення розуміння, це участь кожної громади, кожного, вірніше, громадянина в вирішенні питань місцевого значення. А вся країна якраз і складається з питань місцевого значення. І саме через створення умов цивільної спільноти, цивільної громадськості, можна через розвиток свідомості кожного громадянина мати розвиток країни в цілому. Якщо цього не буде, на мій погляд, не буде, скажімо, і розвитку країни в цілому. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо, ну, то в мене є знайомий, який мешкає там в Швейцарії, у них там якесь там маленьке місто, 22 референдуми було за рік. Я не знаю, що ці питання, скажімо, вирішили 22 референдуми. Ну, наприклад, ну бюджет, наприклад, да, якщо через призму наш, ну, там, може, там якісь там будівництво, да, чого. Тобто всі питання, які стосуються, і зараз у нас є і технічна можливість для того, щоб, але закону про місцевий референдум, на жаль, немає, да. І такий, скажімо, запропонований порядок, який проводити, скажімо, капітальне будівництво, або романтика, або театральна площа, або хімгородок відремонтувати. І коли, скажімо, громада буде приймає участь, тоді вже не будуть, скажімо, нападки на місцеву владу, що ви не те робите. Будь ласка, приймайте відповідальність на рівні з органами місцевого самоврядування. Потім питання щодо взаємодії з правоохоронними органами. Ну, по крайній мірі, можна ставити питання хоча б погодження призначення на території громади, скажімо, ну,
прокурорів, керівників поліції, суддів. Я вважаю, зараз, коли посадова особа пов'язана лише з вертикалією щодо, там, наприклад, Києва, порядку призначення, оскарження дій, там, наприклад, посадовця, то, звичайно, у них усіх повернути голови до Києва. А яким чином враховуються місцеві інтереси? Коли громада, скажімо, бачить вочевидь, як, скажімо, ця посадова особа, скажімо, працює, то і буде своєрідне, скажімо, лобіювання за позитивних і навпаки лобіювання через міську раду, там, зустріч з депутатами, через депутатські комісії на призначення цих посад. Чому? Скажімо, відкликання керівника поліції, скажімо, через 3/4 голосів ради. Тобто, навіть якщо, скажімо, буде недовіра міському голові, це нижче, ніж недовіра керівнику поліції. Ну, не зовсім, скажімо, зрозуміло. А коли центральна влада буде бачити, що потрібно, скажімо, узгоджувати питання кандидатури з органами місцевого самоврядування, то буде інше ставлення, буде інше врахування інтересів громади щодо відповідного призначення. Це кілька питань, щоб там референдум, призначення посад. А що стосується повноважень здійснення, скажімо, те, що держава, ну, може легко передати. Ну, наприклад, зараз передаються повноваження з реєстрації актів цивільного стану частково. Да? Ну, це йде, так би мовити, знаєте, піпеточний спосіб. Знаєте, там передали, але такого, скажімо, ну, масивного руху, на мій погляд, немає. І воно може так безконечно продовжуватися, і може ще наші там нащадки можуть щось добитись. Хоча я ще раз підкреслюю, що саме місцеве самоврядування створює патріотів, створює основу держави і створює націю. Тобто, коли ми об'єднані хоча б територією одного міста, то ми вже, скажімо, не подолані. А коли у нас роз'єдиняють або не дають можливість для об'єднання, хоча б з точки зору реалізації державної політики, ну, я вважаю, що це не на користь всім нам. Ну, і що стосується нормативних актів, які ми також готуємо, на мій погляд, достатньо корисно. Нами також підготовлено проєкт рішення про органи самоорганізації населення, також надано для ознайомлення щодо ведення такого органу самоорганізації населення, як старостинські округи. Тобто можна надати додаткові повноваження, до повноважень надати кошти, і деякі питання, як би, ну, будуть вирішуватися також. Ну, це питання ще повністю залежить від депутатського корпусу, від того, як бачать депутати напрямок подальшого розвитку цих територій. Тобто ми надаємо лише, скажімо так, снаряди подаємо, а вже задача, як би, стріляти, це вже інша. Тобто естафета. На початку розмови ви сказали, що дуже багато часу приділяється управлінням наданні правової допомоги населенню, юридичних консультацій. Якщо є цифри, скільки, як багато людей звертається, з яких саме питань? Ну, от ми в травні цього року, у нас є, скажімо, розділ на сайті «Правова допомога», і от після того, як вже переформатували, цей лічильник нарахував біля мільйону відвідувачів на правову допомогу. Там є і позовні заяви, і юридичні консультації, і там судові рішення по судовим справам, там позови про відшкодування шкоди, про розірвання шлюбу, про стягнення заробітної плати. Тобто кожна особа може знайти за своїм інтересом перелік тих юридичних проєктів, документів, які дадуть йому можливість звертатись до суду та захищати свої права. Потім у нас також і взаємодія із судовими органами, наприклад, от Анна Валеріївна Шеляхова, вона регулярно проводить такі відеосемінари за той чи іншої тематики. Ну, наприклад, вони підказали таку тему, як, скажімо, відношення людей з безпритульними собаками. Ну, яким чином вести себе в тих чи інших екстремальних ситуаціях. І саме за її поданням нами було також зроблено розділ щодо відшкодування шкоди за подіяне там від безпритульних собак. Тобто потім, ну, я вважаю, що
Це просвітницька діяльність, вона і там інформаційна, вона може навіть більше займає користі для населення, ніж те, що зачастую ми робимо і кажемо, що це важливо, хоча тот соціальний наслідок або результат можемо тільки гадати, що більше корисно. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що в програмі «Влада сумчана» ми спілкувалися з начальником правового управління Сумської міської ради Олегом Чайченком. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.